Чи вірять українці владі? У центрі Разумкова оприлюднили дані соціологічного дослідження щодо рівня довіри до владних інституцій. Кому довіряють найбільше і кому найменше? Оцінки владі. Соціологічна служба центру Разумкова оприлюднила результати опитування громадян щодо ситуації в країні та діяльності політиків. Як виявилося, 37,5% респондентів вважають, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. Нагадаємо, у вересні цей показник сягав 57%. 35% українців переконані, країна рухається не в тому напрямку. У вересні такої думки дотримувалися лише 17%. Щодо оцінки діяльності основних інститутів влади. Рівень довіри до президента становить 43,4%. Нагадаємо, на виборах Володимир Зеленський отримав підтримку у 73%. Рівень довіри до парламенту впав до позначки -1. До уряду в українців нульова довіра. А от до державного апарату недовіра майже 49%.